А в студии у нас Иванна Климпуш-Цинцадзе. Прошу вас, Иванна, присоединяйтесь. Вице-премьер-министр по вопросам европейской и евроатлантической интеграции. Здравствуйте, спасибо, что пришли. Не ошибусь, если скажу, что это человек, который сделал немало для того, чтобы вот такие позитивные новости об ассоциации у нас с вами появились. Спасибо вам, Иванна. Дякую. Если дозволите, я хотела бы просто коротко зреагировать. Так для этого мы вас и позвали. На то, что повідомляла ваша корреспондент из Брюсселя. Треба чітко розуміти, в нас є квоти на безмитне ввезення товарів до Європейського Союзу. Але це нічого не забороняє нашим виробникам понад цю квоту ввозити на інших загальних правилах ті ж самі товари. Наприклад, приклад є того, що так, дійсно, в нас на даний момент діє квота 5000 меду. Так, 5000 тонн меду, але того року, в 2016 році, 40 тисяч тонн меду було поставлено українськими товаровиробниками, які вважали, що це все одно надзвичайно для них вигідно. Ну, наверное, просто люди понимают зону свободной торговли немного по-другому. Хорошо, но все равно, эти квоти можна розширити в перспективі или нет? Ну, сейчас зараз производители все-таки жалуются, что не совсем уж свободна эта зона, да? Вже зараз, ну, трошки було пояснено, та йде мова про автономні торговельні преференції, це, власне, збільшення квот безмитно, знову ж таки, квот виключно безмитного ввезення товарів до Європейського Союзу, країн Європейського Союзу, і це стосується дійсно там окремих груп товарів. І поза тим ми ведемо розмову про те, щоб отримати лібералізацію доступу до ринків Європейського Союзу окремих груп промислових товарів. Очевидно, що ринок агропромисловості в Європейському Союзі достатньо жорстко регулюється і багато в чому захищається самими виробниками. Але ми мусимо розуміти, як ми отримуємо сертифікат якості країн Європейського Союзу, як ми вдома створюємо умови, за якими ми безперешкодно можемо продавати свої товари в ЄС, ми можемо ці товари продавати точно так само на величезну кількість ринків, які для нас відкриваються і по всьому світу. Івана, які-то сроки можна обозначити? Ну, от ви говорите о переговорах на промисловну групу товарів. А це якраз має бути якраз в рамках цього рішення, про яке зараз йдеться, яке обговорюється в тріалозі так званому. Ми вже знаємо це слово тріалог. Це перемовини між Європейським Союзом, Європейською Радою, Європейською комісією і Європейським парламентом. Ми знаємо це слово з безвізового тріалогу між цими трьома інституціями. І я сподіваюся, що, власне, буде можливість вирішити це питання до саміту Україна-ЄС 12-13 липня, який має відбутися тут у Києві. Да. Смотрите, у нас вже є підписане соглашення об асоціації ЄС. Тепер важливий вопрос. Що далі? Ми можемо отримати від Євросоюзу реальну перспективу членства, як ви думаєте? А давайте ми почнемо з того, що ми будемо активно виконувати саме угоду про асоціацію, яка нам дасть можливість отримати той самий, умовно назвемо це, безвіз для товарів, для капіталу, для послуг наших українських в країни Європейського Союзу і до нас. Ну, Івана, ну, від українцям і взагалі всій країні не помішає велика амбіціозна ціль, яка би в нас всіх підстегнула. Я переконана, що вона в нас є. А цю ціль ми собі поставили під час Революції Гідності на Майдані. Цю ціль ми переслідуємо з того часу і йдемо до її втілення. І якщо на якщо ми, на жаль, до того часу відстали так далеко від тих перетворень, які пройшли в країнах Центральної Європи, які рухнулися в напрямку до Євросоюзу і не міняли свого напрямку руху до цього часу, і вони отримали членство, то, на жаль, нам тепер доведеться надолужувати, ну, да, те, що ми втратили протягом 23 років. О нашому відставанні, більшому відставанні, да, по виповненню графіка інше об асоціації. Це трошки інше. Я зараз говорю про відставання протягом 23 років, коли ми щось називали реформами і реально хорошо, не робили. А якщо повернутися графіку по асоціації, наскільки ми відстали? Дивіться, в кожній сфері це є, ну, інші зобов'язання. Це надзвичайно комплексний документ і дуже масштабний документ. Я наводила приклад, дуже, мені здається, дуже промовистий. Для того, щоб виконати всі зобов'язання в фітосанітарній і санітарній сфері в цих заходах, ми маємо приблизно провести в наше законодавство
як на рівні законопроєктів, так і підзаконних актів, приблизно 500 документів. Це величезна робота. Уявляєте, нам просто повністю треба перебудувати систему забезпечення якості продуктів для українців, відповідно, виробництва, і, відповідно, тоді будемо мати можливість доступу до ЄС. Іван, тому... все-таки в нашій країні, учитывая всі особливості нашої країни, це відставання виникло із-за недостатка времени, о котором вы говорите. Возможно, есть какая-то коррупционная составляющая или отсутствие политической воли. Вы знаете, это комплекс речей, який насамперед пов'язаний з забюрократизованими і регламентними процедурами, як в Кабінеті міністрів, так і в Верховній Раді. На жаль, відсутності цієї єдності і механізму уникнення проходження у Верховній Раді тих документів, тих законопроєктів, які суперечать напряму праву Європейського Союзу. Це низька, на жаль, на даний момент спроможність міністерств, на яких лежить перша і головна роль для того, щоб пропонувати рішення в рамках політики щодо тих законопроєктів чи щодо тих змін в політиці, які б відповідали нашим зобов'язанням. Тому нам треба працювати як над зміцненням ось цих всіх наших спроможностей, наявності кваліфікованих фахівців, які вміють це робити з залученням технічної допомоги, без залучення технічної допомоги, і одночасно позбавлятися в своїх процедурах, позбавлятися цієї зайвої зарегламентованості, яку ми вже робимо, але ще не так, на жаль, як би хотілося. Многим стоїть уже починати працювати, а не просто говорити о тому, як вони працюють. Я би дуже хотіла, щоб наші всі міністерства зараз максимально мобілізувалися, тому що від них залежить, від кожного міністра, від кожного міністерства залежить, наскільки в кожній з тих галузей, за які вони відповідають, будет просуваться евроинтеграционная ну складова. Что ж, понятно, что нам еще предстоит путь трудный, тяжелый, но, в принципе, интересный. Согласитесь, спасибо вам за то, что пришли, ответили на мои вопросы. Гостем программы была Ивана Климпуш-Цинцадзе, вице-премьер-министр Украины по вопросам европейской и евроатлантической интеграции.